Машуня, що це ти з сумкою йдеш? Ну точно, як мама. Повісила ще й сумку, і кіку. Отак. Що там в тебе в сумці? Розкриваєш її? Нічого собі. Щось поклала. І що це ти вже пішла готувати? Закриваєш сумку? Молодець. Серйозна дівчина. Ну що, там може вже приготувалася Машуня? Що ти там в духовку щось кладеш? Не закривається, зараз мама допоможе. О, бачиш, ти сама закрила, молодець. Зараз допоможе мама, допоможе. Давай.